зробила конячка. А зробили сразу коня, потім думаємо, щоб його ще додати. Вислухали дитину, у нас бабуся з села, то ми все зробили, як в селі. Дуже добре, що в школі є такий гурток. Ми дуже вдячні нашому вчителю. Програма гуртка вводить дітей в дивовижний світ творчості, дає можливість повірити в себе і у свої можливості. Першокласники вчаться самостійно підбирати тканину, розкроювати деталі швейного виробу. Найменші гуртківці показують свої роботи, якою вони уявляють свою малу батьківщину. Я зробила корову. І їй подобається, і мені подобається. Я сама також люблю хендмей, займаюся бістером, іноді шию, в'яжу. Рибак і сон, і собака. Цим займалася Джаміля і допомагала Катюша їй. Я знаю, що вони вдвох робили цю роботу. Я навіть не допомагаю Джамілі. В неї є окремі свої всі речі, іголка, і ножиці, і фетр. Діти дуже маленькі. Діти дуже маленькі. Незважаючи на те, що був карантин, і у нас були дуже стислі терміни, але вони впорались. І їм подобається, вони творчо підходять до роботи. Катя відвідує вже другий рік по. Поспіль є неодноразовою переможницею, допомагає молодшим дітям. Тобто в мене вже є помічниця. Позаземний простір і космічні об'єкти. Гуртківці підготували вироби декоративно-ужиткового мистецтва для всеукраїнського конкурсу «Космічні фантазії». Поза межами планети палац має виглядати саме так. Робота Каті Сіркіч перемогла у конкурсі. Замок космічний, з тканини, бісеру, прикрас різний. Радіємо, не перший рік вона ходить, подобається їй. І непогано виходить. Отак від конкурсу до конкурсу, від фестивалю до іншого заходу у дітей розвивають образотворчі, художньо-конструкторські здібності. І врешті формується їхня творча індивідуальність.